Військові на вулицях Києва. Армію долучать до прибирання снігу. Снігове затишшя. Через заметілі ворог зробив паузу в обстрілах. Останні приготування до «Оскара». Ексклюзивний репортаж із Голлівуда. Ці та інші теми вже зараз у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Розпочнімо зі снігопадів, які охопили чи не всю країну. Цієї ночі опади дісталися столиці. Від самого ранку снігоприбиральна техніка, яка вийшла на вулиці Києва, не особливо допомогла. Адже снігопад не припинявся. Розчищені дороги максимум за півгодини знову вкривалися шаром снігу. Сипли й досі. Столична влада сьогодні була змушена звернутися по допомогу до військових та правоохоронців. Докладніше про це і про ситуацію на вулицях зараз розкаже Даніїл Снісар. Він на зв'язку зі студією. Даніїле, добрий вечір. Вам слово. Вітаю, Олексію. Дійсно, чиновники вже звернулися по допомогу до МВС та Міноборони, тож військових вже долучили до прибирання вулиць від снігу, який вже триває, снігопад цей триває більше доби. Зараз на цю хвилину у Києві 7-бальні затори. Найбільше рух ускладнено у середмісті, здебільшого через велику кількість дорожньо-транспортних пригод. За сьогоднішній день їх трапилося вже більше 70. Дещо покращилася ситуація на під'їздах до Києва, наприклад, на Житомирській трасі, де ще опівдні був кількакілометровий затор, зараз вільний рух. По обіді там дозволили проїзд фурам, заборона на проїзд яких діяла від 5 ранку. Там продовжують працювати і мобільні пункти обігріву водіїв, а фури пускають лише по Київській кільцевій дорозі. Зранку дуже була нестабільна ситуація. Заторів нема, але ми готові на випадок заторів. Розгорнули мобільний пункт обігріву для водіїв, які залишили в складних погодних умовах. Можемо напити чаєм, зігрітись. Із заметами у Києві зараз борються понад 600 одиниць снігоприбиральної техніки. Про це заявили у мерії. Також сьогодні, попри непроїзні дороги, на маршрути виїхав комунальний громадський транспорт, тролейбуси, автобуси та трамваї. Хоча вони і курсували не за графіком. А от пішоходи та водії все ж нарікають на те, що дороги ніхто не чистить, і просто на проїжджих частинах утворилося суцільне місиво. Не посипана дорога, та й нічого не зробиш. Условия такі. Ну, стараються. Видно, що стараються. Ну. Дорожки ж, бачите, не почищені. Особливо на Шулявці там так зовсім не почищені. Я вважаю, що це справа комунальників, тому що це їхні обов'язаності. Про те, що проблема з прибиранням вулиць у Києві дійсно є, заявив сьогодні і Віталій Кличко. Проте він додав, що є провина і самих водіїв через те, що вони залишають, наприклад, автівки на узбіччях, і це просто заважає спецтехніці у прибиранні вулиць від снігу. Дуже складна ситуація з працюванням по нашому місту, тому я ще раз звернувся до автоводіїв робити все для того, щоб не виїжджати в місто, користуватись громадським транспортом, не заважати комунальній техніці прибирати вулиці, тому що техніка не може прибирати вулиці, коли вулиці забиті автівками. Завтра, а також післязавтра у столичних школах скасували заняття. Таке рішення сьогодні ухвалив столичний департамент освіти. Це стосується і дитячих садочків, проте про всяк випадок там працюватимуть чергові групи. Ну, а сніг не відступатиме аж до неділі. Вже у неділю має проглянути скрізь небо сонечко, але і на прихід весни, як ми бачимо, поки що сподіватися теж не можемо. Олексію.
Даниїле, дякую вам. Ну, коли сонечко прогляне крізь небо, як ви сказали, сніг почне танути. Це Даниїл Снісар на прямому зв'язку зі студією. Він сьогодні цілий день курсував столицею, оглядаючи ситуацію в місті. Ну, транспортний колапс через хуртовини зараз по всій країні. У зв'язку зі складними погодними умовами аеропорти Києва скасували кілька рейсів внутрішнього сполучення. Не працюють литовища у Вінниці, Дніпрі, Запоріжжі, Кривому Розі, Полтаві та Сумах. Сніг завадив і роботі залізниці. Сьогодні в дорозі затрималися 6 пасажирських потягів. Із наслідками негоди боролися всю ніч. Працювали більше 5 тисяч залізничників. Роботи з відновлення руху наразі тривають. Найбільше від Балканського циклону постраждали південні, центральні та східні області України. Хуртовини не вщухають і зараз. У багатьох містах зачинили школи та дитячі садки. Відночі у 4 областях – Київській, Одеській, Миколаївській, Херсонській – обмежили рух вантажівок. На трасах організовано пункти тимчасової стоянки, де водіям пропонують поїсти та зігрітися. Детальніше про погодну ситуацію в країні – наші кореспонденти. Снігові замети в Харкові сягали 1,5 метра. Зранку місто майже паралізувало. Громадський транспорт ходить з перебоями. Багато містян не можуть дістатися до роботи. Метрополітен задіяв додаткові потяги. В області розгорнули майже 400 стаціонарних пунктів обігріву. Без електрики – 20 сіл. У Дніпрі хурделити почало напередодні. Через сильний вітер та сніг впоратися із кермом було складно навіть досвідченим водіям. Уже вранці в Дніпрі також почалися перебої з транспортом. Автобусів та маршруток доводилося чекати більше як півгодини. Та й пішки пересуватися містом доволі складно. Тяжело ходити і опасно, звісно, тому що десь під низом льод, тому плохо ходити. Через негоду найвищий рівень загрози – червоний у Кропивницькому. За добу випала 20-денна норма снігу. До кількох віддалених мікрорайонів міста громадський транспорт не доїжджав. Скасовані всі міжміські рейси. Людям рекомендуємо утриматися від далеких поїздок, бути обережними при пересуванні по пішохідним тротуарним доріжкам міста. Скасували автобусні рейси до віддалених куточків області і на Черкащині, а в самому обласному центрі висота снігу вже сягає 0,5 метра. Снігу не бачили, а тепер от, пожалуйста, маємо, що маємо. Упоратися з розчищенням пішохідних зон двірники не встигають. Ще від учора медики лікарні швидкої допомоги чергують у посиленому режимі. За останню добу кількість травмованих зросла удвічі. Наталю Олексіївну привезла швидка із потрійним переломом ноги. Ні посипки там, нічого не було. Ну, вже коли сиділи, скору ждали, то ще там 3 чоловіка поскользнулись. Поки що не падали, ну, все одно ризикували. На автошляхах області працює як комунальна техніка, так і додаткова. Проте щойно розчищені дороги за кілька хвилин знову засипає. Олександр Просяник, Олена Бринза, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Без води через негоду залишилися Маріуполь та ще 8 населених пунктів на Донбасі. Через обриви дротів місцева насосна станція наразі знеструмлена, а ремонтні роботи заплановані тільки на завтра. Без електрики також понад півсотні селищ. Утім, є й позитивні наслідки негоди. Відносне затища через снігопади запанувало в районі Світлодарської дуги. А до початку снігопадів ворог відкривав вогонь у зоні АТО 5 разів. Опорні пункти армійців поблизу Павлополя на Донецькому напрямку опинилися під вогнем мінометів 82-го та 120-го калібру. На Луганському напрямі противник атакував неподалік Кримського та Новолуганського з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Ну а сьогодні, користуючись неочікуваним затишшям, українські бійці на Світлодарській дузі чистять окопи від заметів і пильнують за ворожими диверсантами. Ігор Левинок, докладніше. Що 2 години бійцям доводиться лопатити сніг. На Донбасі вхурделило так, що бойові дії вщухли навіть на Світлодарській дузі. За таких погодних умов на фронті панує поки затишя. Наші бійці кажуть, штормовий вітер не дає можливості бойовикам прицільно стріляти. І це плюс. Але є ще і мінус. За умов обмеженої видимості ворожі диверсанти підкрадаються до наших позицій дуже близько. Делають простріли обов'язково, підповзають, стараються знайти місця, де-то хтось зазівався, щоб вбити. Бійці пильно вглядаються у свою оптику і кажуть, не дарма. Днями засікли ворожого коригувальника і взяли в полон. З 2 собаками п'яний, бінокль хороший, там
тысячу баксов, по-моему, или 1500 баксов стоит бинокль. И он признался, что корректировщик. Військові кажуть, він зізнався, що приїхав з Росії. З його допомогою окупанти поливали вогнем позиції сил АТО. Напередодні російські найманці били з усіх калібрів і дуже щільно. За три дні около 300-400 прильотів було. Непосредственно і по нам, і помимо всього стараються нанести вред і напугати місцевих жителів. Туди і приходить. Селище Луганське. Пенсіонерка Катерина Федосівна каже, снаряди розривалися поруч з її хатою. Обстріл почався о 7:00 вечора. Жінка з онукою та правнучкою, як зараз, дивилися телевізор. Аж раптом вікно прошив осколок. Дивом нікого не зачепив. Я її схватила, а то ми за двірки так остали ми і стояли, поки перебухкало. А тоді вже той конь побігла, тут посідали. Осколки посікли ворота і дах будинку. Там уже всі дірочки, от дірочка на дірочки. Дощ як піде, то буде тити все хату. Жителі Луганського побоюються нових обстрілів бойовиків по їхньому селищу, як вщухне негода. Ігор Левинок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. З Донеччини новини телеканал «Інтер». Ви дивитеся новини, продовжуємо випуск. Засудити політичні репресії Росії щодо українців та допомогти звільнити політичних бранців попросила парламенти іноземних держав Верховна Рада України. За відповідну постанову проголосував 241 нардеп. Які ще рішення ухвалили депутати сьогодні, розкаже Олена Зоріна. Проголосувати за нового очільника Нацбанку ще напередодні ця перспектива здавалася реальною і спікерові, і обранцям. На ранок план змінився. По Національному банку продовжуються консультації. Питання звільнення Валерії Гонтаревої і призначення нового керівника є в порядку денному. Але в кулуарах кажуть, до нього дійдуть хіба що надвечір. У профільному комітеті менш оптимістичні прогнозують голосування наступного пленарного тижня. Низка депутатів і депутатських груп у коаліції вважають, що нам треба розглянути всі організаційні кадрові питання, які накопичилися, і для цього виділити окремо один день. На їхню думку, і питання обрання омбудсмена, і питання обрання членів ЦВК. Починають депутати з питань інформаційної політики і успішно їх провалюють. Ближче до обіду беруться за довгоочікуваний проєкт щодо створення антикорупційного суду. Спікер пропонує розглядати його за скороченою процедурою. Обранці пручаються. Судді суду призначаються за конкурсом. Пропонується утворити при ВККС Раду міжнародних експертів, 7 членів, на підставі пропозицій міжнародних організацій, з якими Україна співпрацює у сфері запобігання та протидії корупції. Ми не можемо обговорити, як потрібно створювати в Україні антикорупційний суд. Тому це перетворюється на фарш. Величезною ганьбою для цього парламенту є те, як цей закон приймається. За скороченою процедурою, без будь-яких обговорень, по факту без будь-яких обговорень, без глибокого професійного аналізу. Та попри критику, в першому читанні документ підтримують. 282 за. Рішення прийнято. Вітаю, друзі. Далі нардепи беруться до постанов щодо Кремля, закликають світ не визнавати вибори президента Росії в анексованому Криму і згадують українських бранців. Перше, парламент зараз приймає постанову, якій поіменно називаються як українці, так і кримські татари, яких утримують в тюрмах окупованого Криму, в Лефортово, в інших тюрмах Російської Федерації. Зараз в українських тюрмах близько 20 росіян затримано. І я офіційно звертаюся від всіх нас до Російської Федерації. Забирайте їх, віддайте тільки нам наших – Олега, Олександра, Романа і всіх, хто перерахований в цьому списку. А вже завтра, за словами Ірини Геращенко, можливі добрі новини щодо двох українських в'язнів, яких утримують у Росії. Олена Зоріна, Катерина Лисенко, Володимир Самченко і Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер». «Нафтогаз» виграв суперечку в суді з російським «Газпромом». Стокгольмський арбітраж задовольнив вимоги України. І тепер російська компанія має компенсувати «Нафтогазу» понад 4,5 мільярди доларів за недопоставлений газ, який призначався для транзиту. Загалом в арбітражі розглядали дві суперечки між компаніями. «Нафтогаз» хотів ще перерахунку тарифу для транзитного газу, але суд у цьому питанні відмовив, мовляв, такі вимоги не відповідають контракту. Після рішення
Стокгольмського арбітражу «Газпром» повернув «Нафтогазу» передплату за блакитне паливо. Очевидно, що від сьогодні, тобто з 1 березня, постачання газу для України припиняться. Голова НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв заявив, що компанія розцінює відмову «Газпрому» як порушення угоди і невиконання рішення арбітражу. Реакція російського монополіста на судове рішення цілком передбачувана, і з вироком там не погоджуються, і кажуть, що знову позиватимуться до суду. Ну, а Петро Порошенко на засіданні Ради з нацбезпеки і оборони заявив, що Україна повинна вимагати арешту активів «Газпрому». Якщо «Газпром» не схаменеться і не виконає рішення арбітражу відповідно до цивілізованих правил, ми скористаємося всіми правовими інструментами відповідно до Нью-Йоркської конвенції, Павло Дмитрович, про виконання арбітражних рішень. Закон, міжнародне право знаходиться зараз на боці України, як і в інших конфліктах з Російською Федерацією. Я сподіваюся, що Стокгольмський арбітраж вилікував українців нарешті від стокгольмського синдрому. Крім газових питань, на засіданні РНБО говорили про продовження санкцій проти банків з російським капіталом. Вихід цих фінансових установ з ринку України – лише питання часу, але цей процес має відбуватися без шкоди для вкладників, зазначив президент. Також на порядку денному засідання зміни до законів про правовий статус іноземців та осіб без громадянства і про прикордонний контроль. Скільки влізе у валізу? 1 300 000. Саме таку суму тягли у валізі посадовці-хабарники, яких затримали на Київщині. Голова однієї з районних адміністрацій, його заступник та реєстратор районного відділу Держгеокадастру розробили схему отримання грошей за дозволи на оренду земельних ділянок. Чиновників спіймали, коли їм саме передавали хабар. За ці гроші вони обіцяли віддати в оренду 300 гектарів землі. За даними поліції, йдеться про сільськогосподарчі паї, власники яких або померли, або перебувають невідомо де. 7 тонн контрабандного спирту виявили на Вінниччині. Правоохоронці зупинили вантажівку за 5 кілометрів від кордону з Молдовою. Під час огляду в машині нарахували 35 діжок спирту по 220 літрів кожна. Правоохоронці з'ясували, що фуру завантажили на комбінаті у селі Немія. Під час обшуків там поліція знайшла ще 16 ємностей. Щоправда, спирт із них встигли вилити просто на землю. Про злочин свідчив відповідний запах та слід на ґрунті. І далі до подій у світі. У Словаччині пройшов антикорупційний мітинг, а в Боснії і Герцеговині ветерани війни заблокували автошляхи по всій країні. Докладніше про це далі у короткому огляді. У Польщі набрав чинності скандальний закон про Інститут національної пам'яті. Йдеться про запровадження кримінальної відповідальності за звинувачення польського народу в злочинах нацистської Німеччини, зокрема Голокості. Крім того, кримінальною відповідальністю каратимуть заперечення провини українських націоналістів у злочинах проти поляків. Закон викликав обурення в Україні та Ізраїлі. Єврокомісія проведе розслідування щодо незаконного використання субсидій з бюджету ЄС у Словаччині. Про такі шахрайства писав застрелений минулого тижня журналіст Ян Куцяк. Напередодні в столиці країни Братиславі пройшов мітинг. Досі на центральну площу люди несуть свічки та квіти вшанувати пам'ять вбитого журналіста. Поліція Словаччини вже затримала італійського підприємця Антоніна Вадалу та його братів, які фігурують у розслідуванні Куцяка. У Боснії та Герцеговині ветерани заблокували головні магістралі країни. Вимагають від влади щомісячну допомогу для безробітних ветеранів у 90 євро і створення реєстру всіх бійців, а ще кращого лікування. Через протест у морозну погоду сотні людей в автівках стоять на дорогах. Та активісти збираються блокувати автошляхи, доки їхні умови не виконають. У столиці Південної Кореї Сеулі теж мітингують. Кілька десятків людей у день підписання декларації про незалежність країни зібралися біля японської амбасади. Виступають проти окупації Кореї Японією до 1945 року. Тоді японські військові використовували корейських жінок для роботи в місцевих борделях. І від неділі в Сеулі не вщухають акції проти чинного президента Мун Джеїна за його політику зближення з КНДР. Криптовалюта безпосередньо причетна до загибелі людей. Так заявив один із засновників Microsoft, мільярдер Білл Гейтс в інтерв'ю виданню Independent.
На його думку, нині криптовалюту здебільшого використовують для придбання фентанілу, знеболювального, яке входить до складу низки наркотиків. Ну, а крім того, завдяки анонімності користувачів криптовалюти, злочинці можуть відмивати гроші, ще проводити незаконні транзакції та ухилятися від сплати податків. І знову сніг. Сніг із ризиком для життя. У Великій Британії оголосили найвищий червоний рівень небезпеки погодних умов. Там загинули щонайменше четверо людей. Країну засипає снігом. Вітри стають дедалі сильнішими. Нетипова погода вже завдала британцям чимало незручностей. І докладніше про ситуацію Світлана Чернецька з Лондона. Багатокілометрові затори на трасах. Снігопад та обмерзання спричинили аварії по всій країні. Автомобілі тут їздять на літній гумі, тож до таких погодних умов геть не пристосовані. У мороз сотням людей довелося ночувати в машинах просто посеред автомагістрали. Служби порятунку не могли дістатися до місць ДТП. Уже 5 година ранку. Ми провели в машині цілу ніч. І ми тут такі не одні. До ранку ситуацію взяли під контроль. Утім, рух на магістралях незначно покращився. На траси виїхали нові автівки. Люди намагалися добратися до роботи. Думаю, коли я нарешті дістануся офіса, уже буде час повертатися назад додому. Ми трохи у відчаї, тепер думаємо, може ліпше було б залишитися вдома, але комусь потрібно працювати і в таких умовах. Не краще становище із громадським транспортом. На кількох автомагістралях національного значення рух взагалі перекрили. На залізниці та в аеропортах скасовують рейси. Сотні людей провели ніч у терміналі литовища в Глазго. Школи та дитсадки досі не працюють. Рівень небезпеки погодних умов у Британії підняли з помаранчевого до червоного. Це означає, що тепер існує реальна загроза для життя людей. В країні лютує сибірський антициклон і вже чутно наближення шторму Емма, що суне з Португалії. Тобто перші дні весни тут будуть геть нетиповими, засніженими та морозними. Утім, побічний ефект такої погоди – ось ці неймовірні кадри. Це надзвичайна рідкість, коли Лондон повністю вкритий снігом. Зазвичай він тане за лічені хвилини. А тут навіть ставки та фонтани замерзли. Місцевим дітлахам украй рідко випадає шанс побавитися в снігу, тож попри незвичні для Британії морози, малеча не втрачає нагоди вдосталь нагулятися. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Ну і погодьтеся, що перебуваючи у центрі засніженої Європи, приємно бодай знати, що десь гаряче. У Лос-Анджелесі почали розстелювати знаменитий червоний хідник. А це означає формальний початок Оскарівського тижня підготовки до вручення найпрестижніших кінонагород світу. Про цьогорічні голівудські настрої Дмитро Анопченко. Той самий момент, коли доля Оскара залежить не від кіноакадеміків та продюсерів. На дві доби тут головною є килимкова команда. 21 майстер, найкращі, яких тільки можна знайти у Лос-Анджелесі. Їхня мета не просто розстелити 2000 квадратних метрів знаменитої доріжки. Пересунути та розкласти величезні рулони загальною вагою у 5 тонн, дитячі забавки. У порівнянні із головним завданням – замаскувати кожен стик. Варто пропустити одну єдину щілинку, і хтось із режисерів, чи ще гірше – кінозірок, впаде на очах у папараці, які цього тільки й чекають. За падінням зірок, але падінням, на жаль, в іншому сенсі слова, зараз спостерігатимуть і глядачі саме цього року. Ті, хто зберуться біля телеекранів, уважно придивлятимуться, чи наважаться прийти на церемонію або просто прийти в залі посидіти ті голівудські зірки, яких звинуватили у сексуальних злочинах. Цього року багатьох прогнозовано не запросили. Того ж Харві Вайнштейна, без якого раніше жоден Оскар не обходився, або зірку карткового будинку Кевіна Спейсі. Але є ж ще і оскарівський лауреат Майкл Дуглас, є Бен Афлік, Чарлі Шин, Олівер Стоун, Дастін Хоффман. Преса і про них зараз пише. Мовляв, залицялися до актрис. І до останнього незрозуміло, ризикне кіноакадемія їх підтримати чи попросить пересидіти скандал вдома. Люди, з якими я тут останніми днями відверто говорив, зізнаються, Голівуд зараз охоплений страхом і панікою, всі налякані. Коли на вулиці бачать добрих знайомих, то вітаючись більше не обіймаються. І все, аби у сексуальних злочинах не звинуватили. А красивим жінкам компліментів більше не роблять, щоб не потрапити під прес громадського осуду.
Грег Донован – голівудський амбасадор, який багато років вітає тут туристів та знає, як сказати це сотнею мов. Ласкаво просимо до Голлівуд! Зізнається. Навіть найвідоміші люди, байдуже чоловіки чи жінки, зараз навіть побоюються фотографію з фанатом зробити. Дивне відчуття, ніхто не хоче звинувачень. І цей ювілейний 90-й Оскар несподівано став першим, коли і Голлівуд, і вся Америка почуваються по-іншому. Адже перестали приховувати брудні таємниці, позбулися тих, кого вважали недоторканими. Але тепер до останнього не знатимуть, кого іще зі знаменитостей і коли. Ці відкриття назавжди знесуть з кіноолімпу. З Лос-Анджелеса Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.